кафедральному соборі Різдва Христового 11 ікон з мощами святих. На них зображені священнослужителі та мученики, які були вбиті за їхні вірування, розповідає прес-секретар Тернопільсько-Бучацької єпархії Богдан Антонюк. Великомучениця Варвара, яку власний батько вбив, відрубавши її голову, за те, що вона вірила в Христа. Тут внизу знаходиться частичка невеличка в кожній з цих ікон. Ви бачите, мощі святого чи святої, хто зображений на іконі. Тобто це частинка тіла. Святитель Миколай, який також в часи Візантійської імперії багато потрудився для того, щоб утверджувалась віра Христова. Він відрікся від всього. Багатство, яке перейшло, перш за все, до нього від батьків, для того, щоб служити Богу. І тут також, звісно ж, ми бачимо і святителя Василія Великого, учителя церкви, який служив молитві. Також ми бачимо і Георгія Побідоносця, великомученика, воїна, який знає, що таке тягати військової служби. І як, будучи воїном, можна вірити в Христа. Подивитись на ікони та помолитися за чоловіка, який зараз на сході, прийшла тернополянка Інна Дудник. Дізналася, що в храмі є ікони з мощами, до яких можна приклонитися і попросити в Бога молитв, щоб наша ненька Україна вистояла і наші хлопці-захисники впоралися на передових і були сильними, щоб в них Бог послав їм терпіння, сили, мужності витримати цю нелегку війну і всім нам дочекатися перемоги. Тернополянин Микола Соменко розповідає про те, що у храмі є ікони з мощами, дізнався під час богослужіння. Коли їхні мощі, ну це звичайно, це дуже, воно так для кожного християнина, це така, ну подія така в житті, щоб до них доторкнутися, відчути ту святість. Тернопіль став першим містом в Україні, де показали ці ікони. Щоб поклонитися мощам святих, до храму приходять сотні вірян, каже свічниця Валентина Жукова. Люди, особливо в такий важкий час, як зараз, вони шукають захисту, шукають допомоги і приходять, тому приходять більше зараз, приходять в церкву. І дуже добре, що є такі ікони, тому що людина відчуває, що вона от помолиться, і значить її хтось захистив. Особливо моляться за наших воїнів, які нас захищають, і ми за них думаємо і молимося, щоб вони верталися живими і здоровими, щоб швидше закінчилася війна. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.